Бунт на стадіоні. Вболівальники під час футбольного матчу «Чорноморець-Ворскла» запалили піротехніку та мало не зламали металеву огорожу. Їх затримали поліцейські. Правопорушники заважали проведенню футбольного матчу, нищили майно та створювали небезпеку для присутніх на стадіоні. Після закінчення матчу співробітниками тактично-оперативної групи патрульної поліції вказана група осіб була затримана та доставлена до Приморського райвідділу поліції для надання правової кваліфікації їх діям. Подальшому відносно доставлених осіб було складено 22 адміністративних протоколи. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна».